Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу у Хмельницькому. Наскільки це важливо для міста, поговоримо сьогодні із Миколою Ваврищуком, заступником Хмельницького міського голови. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю. Отже, тендер оголосили на початку вересня. Наскільки це є важливо для нашого міста і яку суму ми отримуємо на його будівництво? Дійсно, ми оголосили тендер 1 вересня спільно з ЄБРР, адже ЄБРР буде надавати фінансування саме будівництва комплексу в місті Хмельницькому. Треба зазначити, що ми це мали зробити ще в березні місяці поточного року, але в зв'язку з повномасштабною війною ЄБРР зупинив всі процеси в Україні, відповідно, усі тендерні процедури в Україні ЄБРР були зупинені. І це перша тендерна процедура, яка відновлюється в ЄБРР в Україні, саме в Хмельницькому. Дуже важливо, я хочу зазначити, що дуже важливо, тому що усі говорять більше 30 років про будівництво сміттєпереробних комплексів в Україні. Тема дуже складна, тема абсолютно непроста. І підтвердженням цього є той факт, що за більше ніж 30 років жодного сміттєпереробного заводу комплексу в Україні, який би зараз діяв, не побудовано. Насправді це дуже складна річ, тому що європейці вже пройшли десятками років саме цей процес поводження з відходами, вони мають досвід, і саме їхня практика показує, що це не рік, два, три, чотири, п'ять, це довготривала процедура, не лише будівництва, а насправді підготовки мешканців, підготовки технології, підготовки інфраструктури міської. Тому дуже важливо для Хмельницького. Хмельницький один з перших. До цього часу тендер зміг оголосити лише Хмельницький і Львів. Це два міста в Україні перші, які рухаються цим шляхом. І однозначно ми будемо одні з перших в Україні, які побудують такий комплекс. Наразі жодне місто більше не може підтвердити, що дуже активно рухається в будівництві такого комплексу. Тому Хмельницький в лідерах. А загалом, які умови прописані в цьому тендері? Хто зможе взяти там участь і на яких умовах? Європейський банк реконструкції та розвитку вже затвердив нам фінансування в розмірі 28,5 мільйонів євро. Це загалом сміттєпереробний комплекс, а також рекультивація нашого діючого полігону твердих побутових відходів. За оцінками експертів, орієнтовно 22-23 мільйони євро піде саме на зведення такого комплексу. І, на жаль, мабуть, жодна з українських компаній не зможе виграти в тендері. Чому? Тому що для нас дуже важливо, щоб підрядник, який спочатку спроєктує, а потім і зведе, збудує такий комплекс, мав досвід роботи. Тому що в Україні дуже багато є таких, знаєте, думок, що там його будувати, спроєктувати, один, два, три, ми це все зробимо. Насправді непроста річ. І обов'язкова умова ЄБРР, і ми з нею категорично погодилися, підрядник повинен мати досвід. Досвід виконання аналогічних робіт в Європі. Тобто, враховуючи те, що я попередньо говорив, що за більше ніж 30 років незалежності жодна українська компанія не побудувала жодного в Україні комплексу, тому це буде досвідчений європейський підрядник. Звичайно, мабуть, він не привезе людей, які будуть тут земляні роботи робити, ще деякі роботи. Це будуть робити, мабуть, на підрядних договірних відносинах якісь українські компанії. Але загалом концепт, технологія, повністю контроль за роботою буде виконувати європейський підрядник, який збудував вже не один аналогічний комплекс в Європі. А взагалі є вже якісь, чи хтось подавав вже заявку, ну, якщо це можливо переглянути, чи хтось зацікавився? Тендер буде проходити в три етапи. Насправді тут, на жаль чи на щастя, ми абсолютно не можемо впливати ні на які терміни, ні на які умови. Вони проходять, тендер проходить безпосередньо на порталах Європейського банку реконструкції та розвитку. І за нашими аналізами, такі тендери проходять від 9 місяців до 1 року. Дуже тривалі тендери, і вони проходять в три етапи. Перший вже оголошений, це передкваліфікація. Ми, на жаль, не можемо поки що побачити, хто з компанії зацікавився і буде подавати безпосередньо документи до першого етапу. Ми це зможемо побачити по факту відкриття пропозиції 21 листопада. Саме до цього числа ми можемо отримати пропозиції. Наразі ми можемо отримати лише питання, що ми вже й почали отримувати від різних компаній, з різними абсолютно запитаннями, вимогами, пропозиціями до зміни. Вони пропонують щось змінити в тендерній документації, змінити якісь умови. Ми це почали отримувати, ми зараз розглядаємо і будемо приймати рішення, чи
фактично приставати на ті пропозиції компанії чи не приставати. Після 21 листопада буде фактично, ми зможемо побачити, хто подався, подивитися повністю всі їхні кваліфікаційні речі, які ми прописали, чи вони відповідають тим параметрам, які заявлені. Ймовірно, частина з тих компаній буде відсіяна через те, що вони не пройдуть кваліфікаційний момент, тому що можуть бути якісь моменти, нюанси по досвіду або ще якісь речі по кваліфікованому персоналу. Після того почнеться другий етап, а другий етап – це подання технічних пропозицій, тобто яким чином технічно зможе той чи інший підрядник, та чи інша компанія втілити те, що прописано в нас в тендерній документації, це будівництво комплексу з механіко-біологічної переробки відходів. І після того, ймовірно, теж хтось буде відсіяний і настане фінальний етап, коли ті компанії, які вже покажуть нам, як технічно вони реалізують цей проект, вони будуть подавати в третьому етапі фінансові пропозиції. Саме тоді визначиться переможець в третьому етапі, і саме тоді ми можемо, зможемо дізнатися, яку ж суму, за яку ж суму той чи інший підрядник буде готовий звести комплекс в Хмельницькому, перед тим спроектувавши його. А взагалі, чи вже визначились з місцем для сміттєпереробного комплексу, де він буде і які потужності вони, ну, які потужності має він мати? Ми визначили ще в 2019 році, для цього було вже куплено земельну ділянку площею 5,6 гектара. Вона знаходиться дуже поряд нашого полігону твердих побутових відходів. І це дуже добре, адже це буде впливати на логістику, тому що в технології передбачено, в будь-якій технології переробки, передбачені хвости, відходи, які не можна переробити. Помилкова думка, що якщо є завод, нам вже не потрібен полігон. Полігон потрібен завжди, навіть на дуже ефективних заводах, де є спалення або плазмове спалення, все рівно 2-3% золи відходів є. В нашій технології буде відходів близько 30%, це механіко-біологічна переробка відходів, тому наявність полігону близько до місця розміщення комплексу з переробки – це дуже важливо, тому що додатково не будуть затрачатися ресурси на вивезення цих самих хвостів або відходів безпосередньо на полігон. А загалом, яке сміття планується там переробляти? Механіко-біологічна переробка – це є достатньо проста переробка. Коли багато хто запитує, це просто сортувальна лінія, я тоді просто говорю, зайдіть просто в Google, напишіть там механіко-біологічна переробка відходів, і ви побачите, що сортувальна лінія – це лише один з етапів саме цієї переробки всіх відходів. Тому механіко-біологічна переробка – це набагато більш ширший, комплексніше поняття, ніж просто сортувальна лінія. Відповідно, ми плануємо дещо змінити сортування в місті. Якщо зараз ми сортуємо ПЕТ і скло окремо, а далі все інше, зараз нам прийдеться звикати до питання скло окремо, а до ПЕТу ми будемо додавати всю суху фракцію. І буде, тобто, суха, волога фракція, а в наших відходах хмельничан ми робили морфологію 45% – це відходи саме органічного походження, тобто суха, волога фракція і скло буде окремо. У такому форматі буде завод і приймати суху фракцію, яка потім буде відсортовуватися, і ми зможемо продавати на подальшу переробку. Це, для прикладу, ПЕТ, пляшка, картон, отакі речі, там можуть бути якісь метали, це все сухе. Після цього ми зможемо отримувати саме безпосередньо органічну фракцію вологу, вона теж буде відсортовуватися, і органіку можна просто компостувати. Механіко-біологічна переробка передбачає компостування. Це не найдешевший спосіб поводження з органічними відходами. Далі, якщо це чиста органіка, її можна використовувати на поля, в парки. Якщо це брудна органіка, її можна використовувати для пересипки полігону. Ну і третя фракція скло – це теж той матеріал, який можна продавати, в подальшому переробляти. Тому, в принципі, в такому форматі, коли хмельничани будуть ще більш краще сортувати, а зараз вони сортують, до речі, досить добре і непогано, скло окремо, мокра органічна фракція окремо і суха фракція окремо, в такому форматі буде безпосередньо на комплекс поступати сміття. А загалом, я так розумію, це ж кредитні кошти. Чи укупить себе цей сміттєпереробний комплекс? Чи будуть такі взагалі прибутки у міста? Чи це просто піде на погашення кредиту? Дивіться, існує взагалі така помилкова думка, що відходи і сміття – це багатство, це золото, і там заробляються чималі кошти. Для цього, знову ж таки, не потрібно мені нікого переконувати. Достатньо просто почитати дуже просту інформацію, що
абсолютно всі сміттєпереробні комплекси, заводи, вони працюють на дотаціях держави, міста, а також працюють за тариф, який сплачують мешканці. Так само і зараз відбувається, ми ж всі сплачуємо за фактично вивезення відходів. Так, так само і буде в майбутньому відбуватися, буде тариф, буде допомога міста, і таким чином цей кредит має повернутися. І місто буде в цьому відігравати, міський бюджет теж чималу роль, тому що місто отримує кредит, воно є гарантом повернення цих коштів, тому місцевий бюджет так само буде комунальному підприємству допомагати, аби тарифи були не, ну, скажімо, не дуже високими, аби вони були підйомними для хмельничан. А ми саме так розраховуємо, що всі тарифи, особливо навіть на переробку в подальшому, повинні бути підйомними для всіх хмельничан. І таким чином буде погашуватися кредит. Ми наразі отримали кредит на 13 років. Відповідно, після початку будівництва, коли ми почнемо використовувати ці кошти, я хотів би зазначити, що жодної копійки ми не використовували. Теж помилкова думка, що хтось нам вже гроші перерахував. Вони всі знаходяться в Європейському банку реконструкції та розвитку. Лише за потреби, після проведення тих чи інших тендерів, ми зможемо їх використовувати безпосередньо напряму, оплачуючи підрядникам за їхні роботи, виконання або послуги. Ну, враховуючи тенденцію, що зараз йде така доволі таки непогана інфляція, чи вистачить тих коштів, які виділяє банк на будівництво, якщо будівництво розпочнеться там за рік, за два? Вистачить, тому що банк буде виділяти кошти в євро. І, до речі, ми зараз з банком працюємо на те, щоб понизити ставку. І вони, до речі, добре дуже реагують на це все. Ми шукаємо додаткових донорів, які могли б гарантувати нам ще нижчу ставку. Хочу нагадати також, що разом з цим кредитом Євросоюз нам надав 5 мільйонів євро безповоротного абсолютно гранту на роботу по нашому полігону твердих побутових відходів. Тобто місто отримує кредит від ЄБРР, але тим часом місто отримує від Європейського Союзу такий умовний подарунок, грант безповоротний, за який ми можемо навести лад на своєму полігоні твердих побутових відходів. А, власне, от з приводу полігону, що плануєте з ним робити? Існує теж такі думки, що ми будемо переробляти ті відходи, які є на полігоні. Жодна практично країна Європи цього не робила, і це зробити надзвичайно дорого. Переробити ті відходи, які більше 60 років генерували до нас попередні покоління людей, ну це надзвичайно дорого, і не факт, що саме от зараз потрібно це робити. Дуже є дорогі передові технології, які дозволяють це зробити, а вони тільки розпочинають розвиватися в країнах Америки, Європи. Ми підемо шляхом, який перевірений всій Європі. Усі багато міст і країн, а я був не на одному такому полігоні, я був на десятках, мабуть, таких, рекультивували полігон. Тобто, фактично, зробили пологі схили, зробили терасування, такі тераси, балкони, умовно кажучи, сформували, стабілізували полігон, щоб він не сипався, не рухався, тому що полігон – це теж живий організм. Після цього накривається мембраною своєрідно, щоб не було викидів метану в повітря. Далі засипається глиною, засипається чорнозем. І далі трава і багаторічні насадження. А в нас в проєкті 4 тисячі кущів і 1500 дерев. І от такий своєрідний зелений пагорб буде. Це те, що зробило багато країн і міст Європи. Десятки, сотні полігонів саме так рекультивовано. Паралельно ми вже майже 4 роки видобуваємо біогаз. Біогаз, за інформацією науковців, в нас може ще видобувати 7-8 років. Тому при рекультивації полігону потрібно ще 7-8 років продовжувати видобувати біогаз. Після цього можна сказати, що полігон стабілізований, рекультивований, там забраний весь біогаз. І в такому форматі, який не шкодить абсолютно довкіллю, він буде зелений пагорб. У нас є багато думок креативних, як цей пагорб в подальшому використовувати. Ну, але це вже думки на майбутнє. А якщо цей полігон рекультивують, чи означає це, що буде новий полігон і де він має бути? Це дійсно дуже важливе питання. Як я казав, жоден завод не передбачає, будівництво комплексу не передбачає відсутність полігону. В області розроблений регіональний план управління відходами, відповідно до національної стратегії управління відходами. Відповідно, цей регіональний план передбачає, що кожен район, а в нас в області їх три, повинен мати великий регіональний полігон,
для відходів. Тобто наш Хмельницький полігон в будь-якому випадку має бути закритий найближчим часом, коли ми зможемо його рекультивувати, спочатку трохи розширити, далі закрити діючу частину, возити на нову, далі рекультивувати стару частину, нову частину. І далі в області за наступних 4-5 років повинен з'явитися великий полігон, куди буде возити весь район. Відповідно, і Хмельницька громада туди буде возити. Там передбачається перевантажувальні станції, тобто відходи везуться спочатку на завод або на перевантажувальну станцію. Після цього ці залишки, які лишаються, близько 30% згідно технології MBT, яку ми будемо втілювати, потрібно буде вивозити на ці регіональні полігони. А загалом, якщо так підсумувати, коли все ж таки хмельничанам очікувати на сміттєпереробний комплекс, які дати стоять? Наразі оголошений тендер. Я знову ж таки повернусь до термінів, те, що я озвучив, від 9 місяців до року проходять тендерні процедури. Складні, з контролем з боку Європи, з контролем з боку Європейського банку реконструкції та розвитку. Тому от такі часові рамки, в подальшому ми обираємо підрядника, який починає проєктування. Це теж орієнтовно 9 місяців і далі, зведення безпосередньо самого комплексу близько року. Саме тому ми обираємо підрядника, який це вже робив, який знає, звідки починати і як закінчувати, і який вже це робив неодноразово. Саме тому такі терміни орієнтовно я озвучую. Але оголошення тендеру, про який ми зараз говоримо, насправді це величезний успіх, над яким ми працювали багато років. І для того, щоб розуміти, що стало базою для цього тендеру, це сотні сторінок підготовленого матеріалу, сотні сторінок досліджень, різних абсолютно даних, які потрібно було підкласти, щоб підрядник зміг зрозуміти, що нам потрібно будувати. А загалом, якщо взяти нинішні реалії, у нас воєнний стан, йде війна, чи будемо ми чекати закінчення війни, щоб починати все-таки будівництво комплексу? Враховуючи довгі часові рамки саме тендерного відбору, ми попросили ЄБР рухатися вже. Це не означає, що ми вже укладаємо договір. Звичайно, війна для нас – це пріоритет. Це пріоритет, над яким ми працюємо щодня, і кожен українець, я впевнений, зараз працює щодня. Тому безпосередньо після закінчення тендеру, перед підписанням договору, буде прийнято остаточне рішення, чи робити вже, чи відтерміновувати. Ну, але знову ж таки, я думаю, що кожен погодиться в тому, що попри воєнний стан і попри те, що наші Збройні Сили України зараз відстоюють незалежність і роблять все можливе, аби ми тут могли жити, працювати, розвивати, тема екології є пріоритетною, тому що це теж про дітей і про майбутнє покоління. І це теж про те, за що зараз Збройні Сили воюють. Вони, хлопці, в тому числі ті, які загинули за нас всіх, вони точно хочуть, щоб ми жили краще, вони точно хочуть, щоб ми жили в нормальній країні і жили в хорошому довкіллі і з правильними підходами. Тому ми це все робимо, знову ж таки, завдяки Збройним Силам і будемо це продовжувати робити, а остаточне рішення приймемо по факту закінчення тендеру. Ви торкнулися теми екології. З приводу небезпечних відходів, у нас вже кілька років в місті працює екобус. Чи не планується у місті створення, певно, можливо, якогось комплексу також з переробки саме небезпечних відходів? Згідно розрахунків наших всіх українських вчених, нам не потрібно в кожному місті саме комплекси з утилізації або переробки небезпечних відходів. Їх потрібно всього-навсього кілька на всю Україну, враховуючи ті всі об'єми. Загалом орієнтовно 1-1,5% – це небезпечні відходи в складі наших загалом відходів, в нашому смітті. І, відповідно, ми зараз возимо на сертифіковані підприємства. Так само, якщо будувати такий комплекс, він повинен бути повністю сертифікований. Це дуже складні процеси, для прикладу, як переробити ртуть в міцні термометри лампи, як переробити відходи клею, фарб і так далі, як переробити фільтри. Тобто це складні дуже виробництва. І, відповідно, ми будемо раді, якщо європейський інвестор захоче десь в нас такі розмістити комплекси, але їх достатньо всього-навсього кілька на Україну для того, щоб вся Україна могла туди звозитись. Наразі їх є кілька в Україні, тобто, можливо, буде стояти питання розширення саме безпосередньо об'ємів цих підприємств, які вже їх переробляють, а ми з Хмельницького їх возимо. Тому будемо далі продовжувати ту практику. Державне підприємство «Боднарівка» ми возимо ртуть вмісне все з екобусу. Екологічні інвестиції, підприємство, яке спалює відходи в місті Києві, це небезпечні відходи. Там є дуже багато вимог по температурі, по безпосередньо підприємству, по різних нормативах. Тому поки що нам є куди возити. Я сподіваюся, що коли об'єми збільшаться, і ці підприємства зможуть наростити об'єми.
Ці всі підприємства працюють зараз? Всі підприємства працюють, вони мають всі абсолютно ліцензії, які видає держава. Одне з них – державне підприємство, яке ртуть місні речі, переробляє, вони діючі. І ми саме з такими підприємствами працюємо. Екобуз возить лише туди, хто має ліцензії, і ми, наші, до речі, водії, дуже часто присутні на безпосередньому процесі переробки наших же відходів. Для нас це важливо. Ми отримали навіть відеозвіти, коли наші відходи з нашого екобусу підписані нами, нам показує відео, коли вони кидаються безпосередньо в піч і проходять процес утилізації. Для нас це дуже важливо. Цей сміттєпереробний комплекс, він буде приймати відходи тільки з Хмельницької громади, чи можливо ще й з інших районів, і чи можливо, що колись, за кілька років, у нас з'явиться ще кілька таких заводів? Потужність заводу буде 120 тисяч тонн на рік. Наразі наша громада генерує близько 105 тисяч тонн. Тобто ми беремо з невеликим запасом, враховуючи можливий приріст населення, або враховуючи в тому числі і кількість відходів, які можуть бути збільшуватися. Це буде лише під Хмельницьку громаду. Комунальне підприємство наше отримує кредитні кошти і буде під нашу громаду. А той саме план регіональний, про який я розповідав, передбачає, що в кожному районі додатково має бути створений такий комплекс. Тобто наразі кожна громада, як самодостатня, повинна думати, де в подальшому буде перероблятися її відходи. Наразі в нас немає ні потреб, ні можливостей робити і будувати на всю область чи на інші громади. В нас сьогодні є конкретна задача працювати над тим, аби звести комплекс для нашої громади за кошти ті, які отримують спецкомунтранс. А далі всі громади, в тому числі обласна влада, повинні разом спільно працювати, виконувати регіональний план, який вже розроблений іноземними спеціалістами, і будувати в кожному районі, в тому числі як полігон, так і комплекс по переробці відходів. Я вам дякую за розмову. Дякую вам.